стало это ужас. Бджоли незадоволені із співпраці, вони ображались, вони, напевно, мене кусали б або не виконували моїх завдань, а у нас праця виходить така дружна, колективна. Тут є дзвінок, і з нього висипаються квіти, ніби мелодія. Напевно, це буде мелодія літа. Тут буде дзеркотіти вода і мелодія квітів. І буде поєднуватися з гулом бджіл. А бджоли не хочуть покидати, привикли вже до цієї композиції. Можна буде дати їм, щоб вони. Тут навіть. Всегда это же растения, все из природы делается, чисто экологически. Каждое растение выделяет свой нектар. У каждого нектара свои витамины есть и микроэлементы. Они очень-очень полезны. Крупнейшая компания, которая связана с логистикой, с элитным сектором ее, приходит на российский рынок. Все, а? Чтобы не видно?